Доброго мирного дня вам. Коли там вже легендарно приберуть з 11-го пакета. І нарешті видалити цю гру. На. Уй. Назавжди. І забути за неї. Спеціально? А до чого тут спеціально? Нічого нового не впало. Потрібно було на рідкісній відкривати. Хто його знає, як правильно робити. Вихідний день, подія з'явилася. Знову. Лихоманка Гудок нарешті з'явилася. Зроблю хоча б вудки. Ліцензію одну додали. Немало так впало. Човник дадуть прокачати? Нарешті. Не дають човник прокачати. Був золотий пакет, з якого, можливо, легендарна могла впасти комусь. І той прибрали. Нічого тут більше немає. Футбол. Нічого надскладного немає, залишилось всього-навсього легендарно дістати. Віночок на голову, малий пакет приманок. Завдання. Не так легко діставати легендарно. По приманкам не зрозуміло. Приманки, здається, зрізали. Обертати та колесо не обертати. Потрібно гачки набивати. Як вже казав, доведеться когось видаляти. Не ображайтеся, гравці, коли вас видаляю. Тягну максимально довго. Перед тим, як когось видалити, дуже довго тягну. Але вже коли видаляю, то це вже останнє.
Остання дія з мого боку. Не потрібно мені потім писати, ти такий сякий видалив з гри. Максимально тягну. А що його робити? Така якась. Не хочеться казати, яка медалька. Рекорди 105 вимагають. Ну так собі. Гадаю, не буду обертати колесо. Потрібно нам брати 11 КП, тому будемо гачками діставати легендарно. А ловити на які локації. Спробувати легендарно пошукати. Скільки в мене лягло? 10 тисяч посилювачів. Знайти легендарно. І як ти правильно підмітив, то скоріше за все була перша легендарна. А може друга. Зараз я закину і суперник закине. Ні, не закинув. Пройшов вчора великий турнір. Отримав вудку. Дотягнувся до вудки. Це ж потрібно було, хоча все одно перебив. Помітно, інколи трофеї однакові попадаються в поєдинках. Зараз ні трофеї, ні однакові, ні рівень, ні мільйони, нічого не однаково. Нова подорож у нас пішла. Нова рідкісна. Нова рідкісна. Можна цю прокачати вже буде. Нічого не дадуть поєдинки ці. Зовсім нічого. А тут в мене вже легендарна. Ніхто не знає, де дістати легендарну. Без колеса. І це
цей суперник буде чекати. Навіть без посилювачів. Японія. Прапор Японії. Трофеї такі, як і у мене. Можливо, змінили налаштування якісь. І гра почала інколи підбирати рівних суперників. Молодець. Триста 84 рівень. Через який час підуть суперники вже з легендарною приманкою? Коли підуть? Елітно. По приколу витягти елітне. Без ліски не хочуть рекорди йти. Знову елітна попадає. І не рекорд. Тяжко щось сказати. Ну, ось вудка дістав вчора. Так, це завдання навіть закрилося. От було б прикольно, вони б давали. Ось. Легендарну давали в першому отворі. Було б прикольно. Оздоблена корона. А схоже на щось інше. Оздоблене віяло. Не можна пройти далі. Без легендарної нема. Що тут робити? Кружляюча красуня. Нехай буде так. 67. І рекорд невеликий. Хай може що?
чистки випало. Нема що тут робити. Серія з легендарною є. Є серія. А все одно туди не пройти. Через отвори не пройти. Без легендарної. Перед цим Артуро був, зараз майже. Дев'яносто. Вудка рідна, ліцензія. Дерево не прокачане. В подію потрібно за обох вигравати. З однієї особливо нічого не дасть. Та й за обох нічого не дасть. Нема доцільності. Не дістатися все одно до легендарної. Дуель. Спробувати дуель без легендарної. Запишу друге відео, коли вже отримаємо легендарну, тоді вже запишу з легендарною. 95, оце так. Рекорд зайшов. 14 зірок. 14 зірок, так. Незвичайно витягла. Маячня гри. Коли суперзаряд менший, ніж просто так, без суперзаряду. Рекорд. Нема в тебе легендарної? Тридцять зірок. Другий, як завжди, буде топ якийсь. 100% топ буде. Не зовсім топ.
Мої вітання. В тебе є легендарна вже? Що значить, коли дерево не прокачане? Буде легендарна. Нема легендарної? Є легендарна. Тягнеш щось. А звідки в тебе легендарна? Або то минула приманка. Тягнеться. Що не роби, як не напружуйся, а до легендарної не дотягти. Дуже багато. Shadows on the marble floor. I came in quiet. Came in sure. Поєдинки грати. One hand clean. One hand stained. Моріма. Take the deal. Say my name. Скажіть щось за мене. І ліцензія є. У Моріма є і ліцензія. Midnight on my cufflinks, smoke in the hallway. You hear the floorboards when I move your way. Cold glass on the 105. table, gold in the Закрив завдання He asked me what I came to do. в подію. Keep your eyes down, Моріма. hear that low hum. Давайте повболіваємо за Моріма. Still let me stay. One wrong word and it all goes gray. Black velvet coat. Say it low. Black velvet coat. Let it go. Вигриз. Move like kings. Вигриз один гачок. Black velvet coat. You know what I mean. Driver at the curbside, engine never running. Faces in the window acting. Ренія. I leave with the ledger. I leave with the ring. You wanted, promise. 43. Whole thing. Keep your eyes down. Count to 3. 44. Low hum, follow me. If the room goes still, then we stay. One wrong word and it all goes gray. Black velvet coat. Непогані рекорди заходять так. На 9 рівень. Рідкісної. We move like kings Ліцензії є. in a stolen dream.
так Just a long line of вилітають посилювачі. I don't chase, I collect. Дарма. If you want the truth, pay respect. Що ви там пишете? От до кого я балакаю? Кому я постійно кажу? Чому не можна написати в одному повідомленні? Ліцензія випала 4,9. Чому цього не можна написати це в одному повідомленні? Для чого розтягувати оцей чат постійно? Давай вліпи ще пару повідомлень. We move like kings. Чекаю, допиши ще пару повідомлень. Повний фарш нехай буде. Забий всю стіну повністю повідомленнями. We move like kings in a stolen dream. Black velvet coat. You know what I mean. Ліцензія випала само по собі, або ліцензія випала з бінга. Black suit on the back of the chair. Ice in the glass, I don't need more air. I move like smoke to the private room. Gold on the cuff and a stare that blooms. No loud mouth here. Дивно так рекорди заходять. Рекорди повинні залітати, Soft, а вони ледь-ледь так every heart in the room. попадають Got a pulse in ці рекорди. Hold that up, don't break now. We're already in too deep, too proud. Close the door, let it fall. І закономірність така. X25 і X10 I walk in slow, однакові рекорди дають. already know. Невже ти вирішив ще пару дописати? Ні, це вже другий. Now watch me go. Perfume on the air, but it's not from me. It's the kind of night Влад, where the truth gets free. Silk on the Влад жару say your name. задав зараз би. Little smile, but I play the game. Silver on the wrist and a ring that shines. Old money habits and the way I. Маловатий рекорд 54. Епічно, це ні про що. 56. Також ні про що. 55. Move in the dark. Where the 60. Оце так я розумію рекорд. my chest Нормальний. and the cold blue sink. Footsteps down, 61 навіть. cutting through the fog. No name on my skin. У мене такий і не світить. In the law. Who
І при цьому 7-й рівень. Епічний. А рекорд 63 при цьому. А як залетів рекорд без Locking slow. Black tunnel coat. Down so deep. гачки, Now we glow. то жахіття. Поєдинки, то жахіття. Tunnel coat. Ну, початок пішов. Старт взяли пів Metal in the air. третьої, Taste the rain and ash. півгодини. Eyes on the horizon. Everything moves fast. I hear the sealed doors. Count on my breath. One step further. Then nothing left. Кланова так і не почалася.